У Чернігові з берегів вийшла річка Стрижень. На кількох вулицях затопило будинки. Частину комунальники від'єднали від електрики. Рятувальники відселяють людей. Щоб уникнути мародерства, на місці працюють поліцейські. Далі докладніше. Найбільше затопило будинки жителів по вулиці Гончі. Пересуватися городом, як бачимо, можна лише на човні. Віталій разом із племінником з учорашньої ночі рятував запаси їжі. До сараю добиралися човном. Чоловік каже, вода почала прибувати несподівано. Десь вчора я, жінка каже, піди закрий сарай. Десь о 22:30 я пішов. Сухо везде, сухо було. Вона 23 лягати спати у вікно. Мене позвала, говорить, я не вірю своїм очам. Ти що це ходив півгодини тому, город був сухий. Повінь прийшла і до інших дворів на Гончій. Будинок Ольги неподалік річки Стрижень. Жінка говорить, від повного затоплення у беріг високий фундамент. Серед ночі вона рятувала домашніх тварин із води. Ото кролячі ж клітки, да, ото затопило. Рятували всю ніч. Позаносили в ящиках. Олександр Воронцов живе на вулиці Алексєєва. Каже, ще вчора до свого гаража під'їжджав машиною. Сьогодні ж двір затопило, розлився Стрижень. Потопило ось тут по вулиці Ворошилова, там потопило будинки вже по піввікна. У мене воно в гаражі вже 30 сантиметрів води. Ситуація жахлива, критична. Всі приїжджають, фотографують, дивляться, щось треба робити. А робити треба воду скидати. Підтопило й будинки по вулиці Кільцевій. У воді дачні масиви «Промінь» і «Текстильник». На дамбах уздовж Стрижня відкрили всі шлюзи. У підтоплені місця комунальники привезли пісок, надзвичайники взялися викачувати воду помпами. Прибивання води серйозне було. Смили пісок і мішки все посмивало. Зараз вода там прибиває теж серйозно. Зараз перевірили всі водозброси на дамбах, шлюзи максимально ще відкрили. Міська комісія з надзвичайних ситуацій вирішила відселяти людей. Затоплені домівки залишили 7 чернігівців. Інші не готові, бояться мародерства. Посадовці міської ради запевнили, на час повені городянам дадуть кімнати в готелі, а за їхнім житлом наглядатимуть правоохоронці. Частина підтоплених будинків тимчасово буде від'єднана від електропостачання. До рекордної повені 1970 року в Чернігові ще далеко, повен заступник начальника Деснянського басейнового управління Вадим Потапенко. Тоді, у пік, вода піднялася на 9,5 метрів над нулем замірного поста. Андрій Тіток, Дмитро Грінченко, Лілія Мельник, Василь Кобець. Новини на Першому.